У справі про загибель мотогонщика Андрія Бессонова, якого у липні минулого року збила на своєму позашляховику Олена Котова, не можуть визначитися зі строками розгляду матеріалів кримінального провадження, які представлені в 6 томах. Обвинувачена сторона з ними ще не ознайомилась. Батьки загиблого вважають це затягуванням справи. В перериві на суді в сентябрі він говорив, що буде затягувати. Котова та її захисник зволікають з ознайомлення з матеріалами кримінального провадження, хоча, як зазначив слідчий, у захисника є всі матеріали кримінального провадження, то що він зробив фотокопії цих матеріалів, але до теперішнього часу протокол про ознайомлення з матеріалами так і не підписан. Захисник Котової вкотре вимагає перенести засідання. Причина – підсудна подавала клопотання про включення в процес ще 2 адвокатів для її захисту. На дзвінки та повідомлення за тими номерами, що надала Котова, ніхто не відповідав. Також захисник наполягає на тому, що слідчий не відкривав для них матеріали справи. Слідчий заявляє зворотне. Прошу відкласти судове засідання на іншу дату. Для чого? Для повідомлень, для виклику їх в судове засідання. На засідання Котова не з'явилася, посилаючись на те, що наразі проходить курс лікування. Довідок адвокат не надав. Родичі загиблого стверджують, що жінка продовжує ходити на роботу. У якості доказу журналістам показали відповідне відео. Аліка Піхтерева та Олексій Коломик, медіагрупа «Об'єктив».